Шановні земляки та гості селища, від щирого серця вітаю вас із Днем Державного Прапора України. Саме під синьо-жовтим знаменом гартувалася доля українського народу. І з цим прапором ми впевнено прокладаємо шлях у майбутнє. Синьо-жовтий стяг як державний атрибут утверджує образ сучасної демократичної України в світі. Він закарбований у свідомості українців як невід'ємна ознака незалежності. Державний прапор України однаково гордо майорить і на площах наших міст, і на будинках громадян, надихаючи нас на нові звершення, на працю і подвиги, на перемоги у спортивних змаганнях, на наукові досягнення. Синьо-жовтий прапор згуртовує нас, робить сильнішими. Тож давайте берегти і шанувати нашу святиню. Право підняти прапор надається учням 11 класу Макарівського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів Природничо-математичний ліцей Вероніці Колядко та Максиму Логінову. Усміхнеться